По суті, нова автостанція вже існує. Тут облаштовано місця для парковки та відстою автомобілів, а також сучасний зал очікування для людей. Не вистачає лише маршрутних таксі, ну і, власне, пасажирів. Але вже за якийсь десяток днів, кажуть міські чиновники, тут буде гамірно. Центральний автовокзал і платформа відправлення на залізничному нині перевантажені. Тому сюди планують перевезти майже 400 маршруток, які обслуговують Сарненський напрямок. 300 з автовокзалу, ще понад сотню із залізничного. Задача така, щоб через місто не їздили маршрутки. Як би це, я розумію, що буде багато людей, яким було це добре, але нам щось, ми мусимо щось робити, бо ми скоро всі з вами не проїдемо по центру міста. Так не може бути. Обласна влада вважає, аби не створити для пасажирів масу незручностей, запускати маршрути на нову станцію варто поступово, адже за попередніми підрахунками щодня до Чайки приїжджатиме близько 10 тисяч людей. Буде проводитися поетапний перевід маршруту транспортних засобів, вірніше маршрутів приміських, потім Костопільського напрямку, потім Сарненського напрямку. Тобто в сторону Сарни буде проводитися поетапно, тобто через кожних там, буде визначено, чи через 3, чи через 5 днів буде певна кількість маршрутів буде переводитися на обслуговування. Вочевидь, у людей, які приїдуть до Рівного, буде потреба діставатися в різні кінці міста. Але такого інтенсивного сполучення, як з центральним автовокзалом, Чайківський немає. Попри це, в міському управлінні транспорту заспокоюють, що проблем не виникне. На сьогоднішній день біля торгового центру «Чайка» проходить 9 автобусних маршрутів і 3 тролейбусних. На 9 автобусних маршрутах працює 119 одиниць автобусів, які за день виконують 1451 оборотний рейс. Крім того, 56-й маршрут з кінцевою зупинкою на вулиці Струтинській продовжать, і маршрутки курсуватимуть через нову автостанцію. А 50-й замість Шухевича буде їхати вулицями Черняка та Грушевського. Віталій Миронюк також запевнив, що у разі потреби місто в будь-який момент виведе на маршрути додатковий транспорт. Тим часом пасажири, які їздять у північному напрямку та назад, і для яких готують нову автостанцію до неминучого переселення, ставляться з осторогою. Мені особисто ні. Чому? Бо я тут живу поряд, мені сюди швидше, краще. І зручніше. Сюди лучше, ніж у Чайки. Там нема дешевого чаю, там нема дешевої кави. Відповідь чиновників аргументована. Місто треба розвантажувати. І в майбутньому, кажуть, буде збудовано ще кілька таких автостанцій для маршрутів в інші куточки області. Оксана Жужельська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».